Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про українську політику та політиків. З нами експерт зі стратегічних комунікацій Юрій Богданов. Пане Юрію, я вас вітаю. Доброго Власне, дня. Перше питання. Останнім часом в нашому суспільстві багато обговорюють так звані посадки. Це і пан Гладковський, колишній заступник голови секретаря Раднацбезпеки та оборони, це нардеп Пашинський. Ви вважаєте, це політично мотивовані посадки, чи це чисто кримінал? По-перше, ні пана Гладковського, ні пана Пашинського не можна підозрювати в тому, що вони чесні люди. Це загалом факт достатньо очевидний, тому що з ними було пов'язано багато політичних та багато, власне, кримінальних скандалів та подій. Але при цьому ми розуміємо, що запит на їх покарання – це політична гра, в тому числі Національне антикорупційне бюро, в тому числі Генеральної прокуратури та інших повноважних органів. Тому що або вони хочуть продемонструвати свою ефективність, або, власне, хочуть отримати певні політичні дивіденди. Тому що можливість їх переслідувати була і раніше, хоча тоді це було пов'язано з політичними ризиками, або, власне, там, з ризиками взаємодії з ними, коли вони були при владі. Тому, на мою думку, ці два символи корупційної складової попередньої влади, тому що були там корупційні складові, були успіхи, але ці дві людини є символами саме корупційної складової. Тому я розумію, що там є за що, але безумовно їх використовують як символи корупції і, власне, тому карають. Тому що їх керівників або їх патронів покарати неможливо через особливості устрою політичної системи України, пана Порошенка та пана Турчинова, тому вирішили погратися з пішечками відносно їх шефів. І тому намагаються зараз кримінально покарати саме їх. Але я думаю, що навіть з цим не вийде, тому що пана Гладковського, скоріш за все, або виправдують, або визнають таким, що нема безпосередньо участі до злочинів. Тому сьогодні що випустили під заставу, власне. Це вимога УПК, тому його заставу мали призначити не більше суми завданого збитку, призначили у 100% до завданого збитку, і тому він заплатив і вийшов. Пана Пашинського закрили до СІЗО, але я думаю, що пройде два місяці, і він спокійно вийде, і вже не повернеться. Тому що в українській політиці не прийнято саджати конкурентів, і я думаю, що пан Зеленський, пан Богдан це чудово розуміють, нікого не покарають. Тому що у нашій реальності єдиний, хто намагався позбутися конкурента, пан Янукович, дуже погано закінчив, а вони навряд чи захочуть повторяти його долю. Хоча хто знає. Тобто ви думаєте, що остаточного вироку, скажімо так, не буде? Або умовний, це буде виправдальний, умовний термін? Умовний термін, виправдання, скоріш за все, його не буде. Буде або умовний термін, або штраф, або щось таке, що призведе до того, що жодного дня не проведуть у в'язниці. Тому що це дуже політично недоглядно з боку нинішньої адміністрації президента, Офісу президента, намагатися займатися політичними розправами. Тому що у нас за корупцію за таку маленьку не саджають, та за велику теж не саджають, а закрити Пашинського за те, що він якогось стріляв, це така дрібнота для української політики, що цього не буде. Але ми пам'ятаємо нардеп від блоку Юлії Тимошенко, зараз не згадаю прізвище, все-таки сів. Лозинський, він Лозинський вбив людину, по-перше. По-друге, це було звіряче вбивство, справді. Це не мало мати виправдання, але навіть він вийшов за достроково, хоча це було звірське вбивство. Пан Пашинський – це взагалі досить така дивна історія, тому що незрозуміло, він там здійснював самозахист. До того ж, людина навіть не отримала якогось важкого поранення. Це був конфлікт між двома людьми, не побутовий конфлікт, власне, класичний. Коли Пашинський начебто, за його версією, захищався, за версією постраждалого здійснював агресивні наміри до нього, стріляв в ногу, там не було наміру вбити чи навіть завдати тяжких пошкоджень. Тому ця історія дуже мутна, і ми не можемо сказати напевне, чи був пан Пашинський там злочинцем, чи був людина, що захищалася.
Пан Гладковський – це інша історія, власне. Його звинувачували в корупції, його сина звинувачували в тому, що він займався контрабандою запчастин для військових заводів за завищеними цінами. Там чисто корупційна історія. З паном Пашинським не знайшли доказів його корупційності, тому вирішили повернутися до цієї мутної історії зі стріляниною. А Гладковський, так, він корупціонер, але думати, що його посадять там на 5, на 10 років, ну це щось неймовірне, я в це не вірю. Ну, тобто ви вважаєте, що кримінальні провадження, які зараз є проти колишнього президента Петра Порошенка, також не матимуть якогось логічного завершення? Дивіться, тут є дві позиції. Перший варіант. Нинішній офіс президента має намір дійсно покарати Порошенка за уявні або реальні злочини. Наприклад, були вони чи не були, це справа слідства. Якщо вони це зроблять, буде з Порошенка ще одна Тимошенко, але з реальним багажем досягнень, з авторитетом на Заході і великою кількістю симпатиків, в тому числі у ветеранській спільноті, які симпатизують п'ятому президенту. Це отримати ще більш сильного Порошенка, точніше, фактично відродити його політичну кар'єру. Ну, якщо вони це зроблять, це буде дуже нерозумно. Це з першого боку. З іншого боку, взагалі, це може бути засіб політичного тиску на пана Порошенка, тому що пан Порошенко постійно активує опозицію до нинішньої влади, це перше. По-друге, його пов'язують, це чисто параноя, але багато хто у Офісі Президента пов'язує пана Порошенка з останніми протестами проти плана Штайнмайєра та плана уявної чи реальної капітуляції, і тому вони намагаються на нього тиснути. До того ж, Петро Олексійович, багато особистих ворогів, які намагаються його тролити. Але я вважаю, ця політика не має майбутнього. Тому що, по-перше, Петро Олексійович дуже досвідчений політик. По-друге, якщо після парламентських виборів і того, як партія «Солідарність» зайняла лише четверте місце, можна було сказати, що політична кар'єра Порошенка добігає кінця, то завдяки переслідуванням, завдяки дуже невдалій комунікації зовнішньополітичного дискурсу, завдяки величезній кількості помилок саме у військовій та дипломатичній сфері, кар'єра Петра Олексійовича майже відродилася. Якщо зараз його будуть намагатися посадити, то це, власне, тільки додасть йому авторитету в очах його електорату та інших українців. Тому я не бачу перспективи такій політиці. Ну, якщо дійсно в Офісі Президента хтось настільки нерозумний, що це зробить, ну що ж, це їх проблеми. Ну, виходячи з ваших слів, в Україні так і немає правосуддя насправді, да? Є політична доцільність. На жаль, кожна нова влада, і це стосується і пана Кучми, і пана Ющенка в меншій степені, і пана Януковича, і пана Порошенка з його Філатовим Олексієм, який був відповідальним за судову реформу. І це адміністрація президента. Адміністрація президента, так. Олексій Філатов працював в адміністрації президента. І пан Богдан зараз, який теж намагається бути головним суддєю країни, працюючи головою Офісу президента, вони всі чомусь вважають, що вони назавжди, і що суд назавжди під їх контролем. Але суд у такому форматі підконтрольного, він під контролем того, хто зараз сильний. Тому якщо пан Богдан чи ті, хто зараз толерує таку судову політику, завтра опиняться в опозиції, або їх позиції будуть набагато слабшими, ніж зараз, то суд буде вже не їх, а суд буде їх конкурентів, або взагалі нічий. І він буде приймати хаотичні рішення. Тому, власне, так, суд залишається залежним, суд залишається політично мотивованим, але при цьому ця гра рано чи пізно закінчиться саме колапсом судової системи, якого ще, на щастя, не настало, та тим, що останній, хто його контролював суд штучним, першим понесе цю відповідальність. Тому що, ну, історія, вона безпощадна, тому що страждає завжди той, проти кого йде повстання чи революція. Там Людовік XVI був не найгіршим французьким королем, але голови відтяли саме йому. Тому рано чи пізно система колапсує, і судова в тому числі, але постраждає від цього не той, хто до цього доводив, а той, хто останнім буде намагатися нею керувати. От і все. Давайте перейдемо до безпосередньо політичних тем. Широко відомо, що зараз у нашому парламенті є монобільшість. З вашої точки зору, чи не загрожує це демократії?
Монобільшість вже вочевидь тріщить по всім можливим точкам розлому. Тектонічно вона не стійка, тому що є угрупування, яке підпорядковується або залежить від пана Коломойського, є підпорядкування, яке залежить від політтехнологів пана Зеленського, є угрупування вірних особисто йому. Є дуже багато слуг народу, які внезапно опинилися у соціальному ліфті та стали депутатами або випадково, або на хвилі суспільного, скажімо так, невдоволення. Або навпаки, суспільної ейфорії паном Зеленським і його партією. Я маю на увазі невдоволення попередньою владою, попередніми владами взагалі. Політичним класом як таким, так, це цілком вірно, тому що ці люди прийшли у владу фактично випадково. І зараз вони знаходяться під тиском тих самих олігархів, груп впливу. І ці групи впливу намагаються створити у монобільшості свої маленькі групки впливу. І відповідно ця більшість не може бути стійкою, тому що стійка монобільшість могла бути у партії регіонів. Вона фактично і була, тому що так, формально це була не більшість партії регіонів, але комуністи – це фактично мікрофракція, яка підпорядковувалася партії цілковито. І тому це теж була монобільшість. Але партія регіонів була справжньою партією, вибудованою структурою, зрозумілим фінансуванням і дуже чіткою ієрархією. І навіть вона не втрималася. Тому я думаю, що монобільшість «Слуги народу» фактично може протриматися максимум до весни. Далі це буде або фантомна монобільшість, або вона вочевидь розпадеться. І тому я не думаю, що є загроза демократії, тим більше, що українці – це не росіяни і це не білоруси. Тому що будь-яка спроба узурпації влади, вона завершиться в той час, коли перша ейфорія новим президентом, новим парламентом пройде, а вона вже проходить, тому що неможливо відповідати очікуванню дива. Від президента, від уряду чекають дива, від парламенту чекає диво, а дива не трапляються, їх не існує. Тому, власне, відповідати очікуванням дива, що все зміниться на краще і мені для цього нічого не потрібно буде робити, вони не виправдаються. Тому за рік чи за два рейтинг президента Зеленського майже гарантовано впаде до там нормального рейтингу 10-15-20%. Це при нормальному розвитку подій, при тому, що все буде більш-менш нормально з економікою, зовнішньою політикою, не буде якихось криз. Тому що ми знаємо там рейтинг Петра Олексійовича Порошенка, він 2 роки був дуже високим. Навесні 16-го року, після всіх падінь курсу, після всіх військових подій, він був 30%, весни 16-го року 10%. Тому що суспільство вичерпало свій ліміт очікувань. І так само буде з Зеленським. Якщо він зараз не зрозуміє, що не потрібно кожну секунду відповідати очікуванням електорату, а потрібно дійсно проводити реформи, які дадуть довгострокові результати, то його рейтинг згорить разом з його політичною кар'єрою. Тому, власне, зараз це в руках президента. Якщо він поведе свою партію і свій уряд у бік реформ, так, короткостроково рейтинг впаде, але довгостроково він буде зростати. Але на сьогодні, на жаль, я бачу тенденцію, що президентом править електорат, електоральні очікування і настрої народу. А неможливо їм відповідати весь час. Тобто і народ не хоче реформ, народ хоче краще жити, і бажано сьогодні. Тому проблеми з і посадки, якщо повертатися до першої теми, посадки навіть Порошенка цю проблему не вирішать. Ну окей, народ там, хто ненавидить Петра Олексійовича, буде день-два радіти, що його посадили. А далі він зазирне у холодильник і зрозуміє, що, власне, нічого не змінилося. І цілком внезапно з'ясується, що це народ взагалі не цікавить. Ну, загалом, для українських реалій монобільшість у парламенті – це позитивом чи негативом? Це як джин. Джин може перебувати у руках того, хто бажає добра, або у руках того, хто бажає зла. Якщо монобільшість буде робити добро, там ринок землі, приватизацію, економічні реформи, послаблення тиску на бізнес, лібералізацію усіх сфер життя – це буде добро. Якщо монобільшість буде узурпувати владу, приймати закони, що обмежують бізнес, віджимати компанії, портити Приватбанк Коломойському, там, чи роздавати гроші як останні популісти, це буде зло. Тобто це питання волі того, хто її контролює. От нещодавно народний депутат від Дніпра, до речі, Максим Бужанський, подав закон щодо скасування люстрації. Чи дійсно, з вашої точки зору, він порушує права громадян, як про це говорить народний депутат?
Дивіться, ураження в правах – це взагалі достатньо специфічне явище, тому що люстрація була у багатьох центральноєвропейських країнах і нікого не викликало особливих запитань. Я думаю, що проблема пана Бужанського в тому, що він через свою симпатію до радянських звичок, до поза попередньої влади, просто дуже хоче, щоб його друзі з партії регіонів отримали можливість працювати при новій владі на високих посадах. Але, на велике щастя, крім пана Бужанського, у «Слузі народу» є багато адекватних депутатів, які вже сказали, що це маячня, по-перше. По-друге, на велике щастя, сьогоднішній уряд є більш ніж адекватним. Це взагалі поки що найбільше досягнення пана Зеленського, тому що йому вдалося сформувати адекватний реформаторський уряд. І пан Бужанський вже постійно висловлював свої побоювання, що цей уряд йому дуже не подобається, бо він не знижає тарифи, а говорить про якісь реформи. Тому, власне, побажання пана Бужанського, чи це його здорові чи нездорові фантазії, і нічим більше вони не закінчаються, на щастя. Ну, до речі, рейтинг прем'єра набагато нижчий, ніж у президента. Чим ви це пояснюєте? Це дуже просто. Пана Гончарука майже ніхто не знав ще місяць тому. Тобто, якщо Зеленського вся країна знає вже 15 років, то пана Гончарука знала тільки реформаторська спільнота та експерти. Власне, він ще ніяк не встиг сформуватися у народу з позитивним чи негативним іміджем. Тому що, навіть якщо подивитися рейтинг сприйняття, у нас усі, чим менш відома людина, тим більше в нього негативного рейтингу апріорі. Тому що у нас народ усіх невідомих сприймає негативно відразу, тому що неясна мутний тіп і взагалі дуже погано відноситься до всього нового. Тому у президента та у пана Разумкова, яких розкручували усю кампанію, рейтинг дуже високий. У пана Гончарука хоч і позитивний, але через низьку впізнаваність не може бути таким, як у президента. До того ж, у пана Гончарука дуже не благодарна робота. Йому доведеться робити непопулярні реформи, йому доведеться не знижувати тарифи, йому доведеться домовлятися з МВФ, і тому, звісно, більшу частину негативу він буде нести на собі. І там, спілкуючись з ним особисто, я розумію, що Олексій це чудово розуміє і готовий на це, власне, у своїй повсякденній роботі. Тобто він готовий брати на себе той негатив, що пов'язаний з реформами. Президент не готовий, і тому він буде максимально віддалятися від негативу, буде говорити про боротьбу з корупцією, про те, що зараз переможемо бідність, що ще трохи потрібно потерпіти, що буде нормальний бюджет, що всіх ми покараємо, буде періодично звільняти губернаторів, які не впоралися, приходити робити розбір польотів, і намагатися втримати свій рейтинг і уникнути в зв'язку з реформами, які можуть бути непопулярними. А у прем'єр-міністра найбільш важка і неблагодарна робота в цій країні. Зробити реформи і при цьому захистити їх від олігархів та бюрократів. От ви згадали про непопулярні реформи. А чому так складається, що в Україні завжди реформи є непопулярними? Реформи завжди є непопулярними, тому що будь-які зміни, вони потребують зусиль над собою. Тому що земельна реформа – це погано, тому що землю будуть продавати якимось там непонятним людям. А насправді земельна реформа – це інвестиційний прорив для країни. Звісно, ніколи не буде популярною реформа, що сприятиме знищенню, ухилянню від сплати податків. Або реформа, яка змусить чиновників працювати чесно. Тому що у нас всі дуже хочуть, щоб не було корупції. Але при цьому хочуть, щоб їм було зручно порішати вопрос зі своїм кумом чи зі своїм знайомим. Тому що, власне, будь-яка реформа, вона призводить до або формування правил гри, або їх уніфікації. А у нас кожен бажає переваг. Того ж, реформи, особливо такі складні, як медична реформа, як реформа освіти, вони змінюють звичний порядок речей. Люди не люблять змін. Люди люблять, щоб у тих же умовах, що вони живуть зараз, тобто там за правилами гри, вони самі стали жити краще. Причому бажано, більшість людей дуже егоїстичні, і це нормально, це природньо. Вони бажають, що вони стали жити краще, сусід краще, або так само, як жив, або гірше, що вони особисто відчували свою унікальність. Тому будь-яка реформа, вона природньо викликає незадоволення. І у нас дуже багато людей сприймають реформи не як зміну суспільного ладу, або зміну правил гри, а як: ми проводимо реформу з покращення вашого життя. Реформа – це збільшення пенсій. Не реформа пенсійної системи, а збільшення пенсій. І це через це викликання
ми маємо те, що маємо. До того ж, потрібно розуміти, що деякі реформи, наприклад, земельна реформа, мають дуже велику історію протидії. Тобто дуже багато міфів, дуже багато історій, чому цього не можна робити, тому що стейкхолдерам багатьом вигідно, щоб реформ не було. Ну, знову ж таки, та ж приватизація. У нас з там 3000 державних підприємств 95% або збиткові, або взагалі формально, ну, фактично не працюють. Але приватизація – це погано, тому що розпродають державне майно. Ну, а який вам хист від державного майна? Якщо більшість державних компаній, вони жаруть гроші з бюджету, а не донатують бюджет, тобто не поповнюють ваше особисте багатство. Тому реформи непопулярні, це аксіома, і змінити це неможливо. Чи є уряд Гончарука ліберальним за своїм характером? На сьогодні я скоріше сказав би, що це уряд технократів, тому що для ліберального уряду дуже багато фіскальних обмежень, що вони або хочуть вести, або мають вести для того, щоб працювати з тим же МВФ. Це уряд технократів, який розуміє, що вони можуть зробити певний набір ліберальних або технократичних реформ. Земельна реформа, вона ліберальна. Реформа митниці, вона не ліберальна, тому що вона навпаки трошки зарегулює галузь, але зменшить контрабанду та зменшить сірий ринок. Знову ж таки, приватизація ліберальна, розвиток доріг, будівництво доріг за державний рахунок – це не дуже ліберально, тому що це зменшення приватної ініціативи, розширення державної, але це єдиний спосіб побудувати нормальні дороги чи аеропорти. Тому що насправді питання не у політичній заангажованості уряду. Вона неможлива у країні, де потрібно ремонтувати і державу, і приватний сектор. Вона в тому, чи розуміє уряд пріоритети. На сьогодні я бачу, що з точки зору економіки, там земля, приватизація, концесії, дороги, митниця, це все ключові пріоритети. Вони правильно обрані. Чи зможе уряд переломити лобі, що працює проти цих реформ, я не знаю. Хоча вони будуть дуже старатися. Я бачу, що вони намагаються зробити все, щоб реформи відбулися. Але це дуже буде залежати від того, чи готова буде їх досить ліва фракція голосувати за реформи. Ліва з точки зору політики саме. Там пан Бужанський – типічний соціаліст, і, наприклад, пан Дубінський – типічний лобіст. І дуже багато людей, орієнтованих на ліві погляди. Тому зробити приватизацію, маючи фракцію, що хоче бути червоною, це буде складно, але вони будуть намагатися. До того ж, це дуже залежить від того, чи вдасться захистити реформи фінансового та бюджетного сектору від пана Коломойського. Тому що атака на Приватбанк, намагання його повернути у власність Коломойського, це фактично, якщо це відбудеться, це фактично смерть відносинам з МВФ, смерть відносинам з Світовим банком. А це головні донори реформ. Власне, якщо інтереси Коломойського будуть важливіші за інтереси реформ, то реформ не буде. От і все. До речі, як ви вважаєте, наскільки великий вплив Ігоря Коломойського, колишнього губернатора Дніпропетровської області, олігарха, на вітчизняний політикум саме зараз? Надзвичайно великий, звісно, тому що я думаю, що мінімум чверть фракції «Слуги народу» так чи інакше пов'язана з Ігорем Валерійовичем. Це по-перше. По-друге, цей вплив не потрібно демонізувати, тому що крім Коломойського є ще Пінчук, є Ахметов, є Порошенко, є Фірташ, є Жеваго та інші люди з великого бізнесу, які теж намагаються впливати на політику. І це з української реальності нормально. Просто Ігор Валерійович виграв лотерею у березні та липні 2019 року, як йому здається, але я вже бачу, що і Офіс Президента, і уряд намагаються максимально відсторонитися від його впливу. Тому що якби пан Зеленський не хотів, щоб Коломойський був гегемоном, він би не обрав Гончарука як кандидата від своєї партії у прем'єри. Це вже відомо, що і пан Гончарук, і більша частина уряду, і люди у Офісі Президента, і люди у фракції «Слуги народу», вони є опонентами Коломойського всередині владної команди. Там і конфлікт з паном Арахамією Коломойського, і конфлікт з паном Гончаруком майже вже не прикритий. Тому що там люди Коломойського на кшталт Дубінського, вони дуже активно беруть участь у тому, щоб
протидіяти і Арахамії, і Гончаруку, їх діяльності. І тому, власне, ми можемо сказати, що є бажання президента диверсифікувати вплив на себе. І, звісно, це не влаштовує Ігоря Валерійовича. Він буде намагатися збільшити свій вплив на президента, на уряд, на парламент. Знову ж таки, проблема Ігоря Коломойського, як і багатьох наших олігархів, як того ж Петра Порошенка, в тому, що вони у певний момент часу починають думати, що вони безсмертні з точки зору політики і бізнесу. Тому що конфлікт головного бізнесмена та головного політика там Зеленського, Коломойського цілком можливий, тому що ми це проходили у Росії, у Білорусі, у багатьох інших подібних країнах, коли президент, розуміючи, що в нього є державна машина, а певний олігарх намагається надзвичайно на нього впливати, він просто застосовував цю машину проти олігарха, тому що завжди у владі є ті, хто бажають позбутися впливу бізнесу. А чи багато взагалі людей Коломойського, умовно кажучи, у парламенті та у офісі президента? В офісі президента їх кількість вимірюється, я не знаю, яким відсотком, але те, що пан Богдан з ним безпосередньо пов'язаний, не викликає ніяких питань. Але потрібно розуміти, що пан Богдан робить все, щоб стати самостійною фігурою. Це перше. По-друге, що стосується парламенту. Як мінімум чверть фракції «Слуги народу» так чи інакше було пов'язано або з групою «Приват», або з людьми, близькими до Ігоря Коломойського. Що стосується уряду, там його вплив мінімізовано. Це велика особиста заслуга, думаю, Гончарука і багатьох, хто формував уряд, тому що уряд дійсно досить технократичний. Тобто там не потрібно думати, що пан Дубілет, Дмитро, є людина Коломойського. Ні, він там безумовно пов'язаний з ним, так чи інакше. Але при цьому він вирішує своє завдання. У нього є чітка задача, яку він вирішував ще на протягом останніх 5 років, створюючи електронну державу. І там він не є людиною Коломойського. Взагалі в уряді людей Коломойського практично немає. Хоча він намагається впливати, звісно. Депутати Верховної Ради нещодавно скасували державне фінансування політичних партій, фактично для тих політичних сил, які не подолали 5-відсоткового бар'єру. З вашої точки зору, для політичної системи України це є позитивом чи негативом? Я вважаю, що закон про фінансування партій у тому вигляді, що він є на зараз, це взагалі досить така дивна формула. Але те, що пан там Шарій не отримує цих грошей, це добре, мабуть. Але при цьому ми маємо розуміти, що це така собі подвійна гра. З одного боку, я дуже радий, що ті партії, ну як людина, я радий, що не отримую держфінансування, але при цьому розумію, що головною метою була не позбавити Шарія фінансування, а позбавити можливості фінансуватися невеличким партіям, які потенційно можуть вирости з політичної системи сьогодення і кинути виклик поточним партіям. Тому ці партії дуже радо голосували за всі партії за цей закон, тому що вони борються з конкуренцією. І це, якщо брати довгострокову перспективу, є досить загрозливим саме для подолання політичного монополізму. Так, демократія буде існувати, але вічно бачити у парламенті Медведчука, Тимошенко чи там, не знаю, якогось ще одіозного політика, я не дуже бажаю. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з експертом зі стратегічних комунікацій Юрієм Богдановим. На все добре.